Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. У ці хвилини в Тернополі розпочинається допрем'єрний показ фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри. Маму, яка без нагляду залишила малолітню дитину у центрі Тернополя, поліцейські притягнули до адміністративної відповідальності. 300 шкільних портфеликів вручили сьогодні дітям з малозабезпечених родин працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас». У ці хвилини в Тернополі триває допрем'єрний показ фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри, який знімали у Києві, Львові і Парижі. Підготовку почали у вересні 2016 року, зйомки – у лютому 2017-му. Загальний бюджет фільму – 44 мільйони гривень. За жанром фільм – історична драма, розповів голова Спілки кінематографістів України Олесь Янчук під час прес-конференції перед початком показу фільму. Ми ж всі знаємо про цей дуже короткий і водночас яскравий, трагічний період Української Народної Республіки, яка, на жаль, не втримала свою незалежність, хоча у них була велика надія у багатьох і у того ж Симона Васильовича Петлюри, що все ж таки вони повернуться. І Україна самостійна також повернеться. І якраз оцей план фізичного знищення Петлюри, який був організований московськими чекістами, все це ви в фільмі побачите. Кілька епізодів і сама сцена вбивства якраз зняті саме там. Робота над сценарієм тривала з 2010 року. У кінострічці йдеться про останні роки життя у паризькій еміграції головного отамана військ Української Народної Республіки і голови директорії УНР Симона Петлюри. Сценаристи придумали щоденник Петлюри, який переносить глядача у часи УНР, каже сценарист Михайло Шаєвич. Ми працювали в архівах, ми були в музеї Петлюри в Парижі. В бібліотеці. Ну і музеї там також. Так, музеї там. І ви знаєте, справа в тому, що відкриваються такі сторінки, яких не знаєш. Чому саме Петлюру так плямували весь час? І наше було, завдання наше було повернути цю людину, щоб люди знали, що вона уявляла собі насправді в реальності. Сьогодні на алеї героїв Миколинецького кладовища, де поховані бійці АТО із Тернополя, відбулася панахида. Родичі загиблих та тернополяни поклали квіти до могил героїв. У такий спосіб вшанували пам'ять воїнів України, які 4 роки тому загинули в Іловайському котлі. Триває перевірка тернопільських співробітників відділу кримінальної поліції та превенції, яких підозрюють у грабежах, які вони здійснювали на території залізничного вокзалу Тернополя, повідомила речник Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України Олеся Орлова. Зазначу, 27 серпня оперативники внутрішньої безпеки Національної поліції України зі Службою безпеки України затримали тернопільських поліцейських, у яких вилучили набої різного калібру, сигнальні ракетниці, мобільні телефони, які їм не належать, портмоне із чужими документами, невирішені адміністративні та кримінальні матеріали, понад 1000 доларів США та 28 тисяч гривень. Немовля, яке було без нагляду на вулиці Чорновола у Тернополі неподалік пам'ятника Пушкіну, поки мама спала на траві у сквері, доправили в інфекційне відділення міської дитячої лікарні. Лікар-інфекціоніст Олександр Євтушенко сказав, що в дитини інфекції не виявили, на тілі укуси комарів. Матір поліцейські притягнули до адміністративної відповідальності за неналежне поводження із дитиною, повідомила капрал поліції Алла Ковальчук. Це фото зробили наші журналісти о 10 годині 15 хвилин. Коли прибула знімальна група, жінка почала збирати речі і тікати. Очевидиться події, 70-річна тернополянка не захотіла називати прізвище та показувати своє обличчя. Бачила, що дитина лазила по бетоні в одних таких тонесеньких колоточках. Тут же і криси, і миші бігають, і собаки пісяють. Ну хіба так можна? А мама в глибокому сні, а тато за метрів 5 теж в глибокому сні.
Далі жінку з дитиною ми побачили у сквері імені Тараса Шевченка. На виклик о 10:30 приїхала патрульна поліція Тернополя. Тримала би дитину. Слава Богу, наїджена. На серце. Жінку з дитиною та її співмешканця попросили прийти до головного управління Національної поліції Тернопільської області для встановлення даних осіб. Поліцейські викликали карету швидкої допомоги, щоб лікарі оглянули дитину. Мною було оглянуто дитину, яка згідно документів на даний час має мати рік і 3 місяці. Ну, я не побачила, що даній дитині є рік і 3 місяці, і до року. Стан дитини задовільний, температура 37,1. Висипання, найімовірніше, це інфекційного генезу, хоча мама говорить, що вони від покусів комарів. Я дитину маю намір доставити в інфекційне відділення міської дитячої лікарні. О 10-й годині прийшов виклик нам на службовий планшет. Припушу за вказаною адресою до годинника в центр на бульвар Шевченка. Ми побачили біля годинника осіб ромської національності, біля яких була дитина. Осіб ромської національності було доставлено в відділок ТВП, запрошено у відділок ТВП для встановлення їхніх даних. Коли ми встановили їхні дані, то на дану громадянку було відповідно складено статтю 184 частину першу. Це складається протокол, направляється до суду. Суд уже вирішує, який буде штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків. Соціальну і ювенальну превенцію було повідомлено. Документи перевірено, особи у розшуку не перебувають. Після огляду лікарями з батьками даної дитини була проведена профілактично роз'яснена бесіда щодо більш належного виховання своїх дітей, а також повідомлено про відповідальність, яка настає батьків за неналежне виховання своїх дітей. По сьогоднішній ситуації, яка сталася 29.08, близько 11 години, лікарі визначали по свідоцтву про народження дитини і по копії паспорта, в який був батьків. Інакше працівники поліції ще не можуть визначити. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні о 9-й годині ранку до нас на канал зателефонував тернополянин Михайло Льондар. Чоловік розповів, що через черги до відділку реєстрації громадян за адресою Шевченка 1 протягом 3 днів не може зареєструватися. Люди займають чергу з 6-ї ранку. У відділі реєстрації громадян прийом починається о 8:30. В 7-й годині тут вже вишикувалася черга у понад 100 чоловік. Дізнаємося, чому причина такого накопичення людей. Громадян. А, Боже. Такі черги були. Приходжу вже третій раз, от така черга, просто неможливо пробитися, і щоб щось знати, щось зробити, треба мені дитину прописати, і от не завжди є можливість чекати, тому що і робота, і різні питання. І от приходиш, така черга, ну я не розумію, ну просто якось можна це все розподілити, по районах порозкидати, якісь паспортні столи зробити, а не так, щоб люди з маленькими дітьми, хтось на роботу, старші люди похилого віку, що вони не мають змоги стояти, ну то я не знаю, якось мали б це все організувати інакше. Так, це можливо. Дай не мати сісти. Подивіться, яке приміщення. Подивіться, яка там черга. Не знаю, може 20-й, 30-й, може 40-й. Тут важко сказати. А люди з 5-ї години ранку стоять. Я перший день, а люди є ще вже третій день. До 4-ї години 2 чоловіка лишилися, двері закрили, і людина втратила день. Я приходжу сюди вже сьогодні третій день. Минулі дні я приходила в 2-й годині, тому що я працюю до обіда. Не встигала дочекатися до кінця робочого дня. Сьогодні я прийшла в 8-й годині ранку. Черга була вже на вулицю, коли приймають громадян з 9-ї. Ще чекаємо до цієї години.
Виконуючи обов'язки начальника управління державної реєстрації міської ради Євгенія Береш зазначила, що ситуація з чергами до паспортного столу пов'язана з нововведенням від Міністерства освіти і науки про вступ до школи першокласників за пропискою, прийомом дошкільнят у дитсадки та періодом оформлення субсидій. Протягом літа, червень-липень, такої ситуації у нас не було. Ця ситуація склалась буквально, напевно, тижня-два, максимально загострилась. У нас, зазвичай, були максимум задоволені, максимум всі були пореєстровані і реально такого навантаження не спостерігалося. У відділі реєстрації громадян реєструють 5 працівників в одному кабінеті. Кожен з них щодня обслуговує до 40 людей. Євгенія Береш розповіла, що у міській раді розглядають питання про збільшення штату спеціалістів та розширення приміщення. Зміна приміщення планується. Зараз виділяються кошти, фінансування для того, щоб вони умови були покращені. Крім того, працюємо над тим, щоб штат того відділу був збільшений для того, щоб було всім заявникам зручно. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Паспортний стіл працює до 16-ї години. О 17-й годині начальник відділу державної реєстрації Антон Горохівський нам повідомив, що сьогодні працівники паспортного столу приписали 300 людей, 60-тьом видали довідки різного типу. Одній людині не встигли надати послугу, тому що вона невчасно донесла документи. Зазначив вчора, тернополяни, жителі Козови, Коломиї, Вінниці, усього 17 осіб написали скаргу до міської ради щодо режиму роботи паспортного столу. Вони не змогли скористатися послугами служби, бо у паспортному столі був вихідний з нагоди Дня міста. Вчора Михайло Льондар нам розповів, що 27 серпня телефонував у паспортний стіл за номером 404209. І там йому повідомили, що 28 серпня служба працюватиме до 13-ї години. Триста шкільних портфеликів вручили сьогодні дітям із малозабезпечених родин працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Кошти на придбання ранців із канцелярським приладдям волонтери збирали протягом 2 місяців. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Діти прийшли до «Карітасу» разом з батьками. Дякують за нові ранці, наповнені зошитами, ручками, олівцями, пеналами. Я отримала ручки, зошити, альбоми і щоденник. Мені подобається все, що мені тут дають. Рюкзак, там того року я теж тут була. З таким портфелем хочеться йти до школи. Зоряна Марків прийшла за портфеликом для донечки Тетянки. Для їхньої родини така підтримка важлива. Прийшла з донечкою, я знаю, що тут ми по соціальній допомозі, нам тут дуже допомагають. Ми дуже їм вдячні. За словами директора Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отця Андрія Марчука, акція «Шкільний портфелик», яка допомагає малозабезпеченим родинам зібрати дітей до школи, вони проводять 24 роки поспіль. Акція розрахована була на 300 осіб, 300 шкільних портфеликів. Очевидно, що суми ми не вказуємо, тому що це є прохання наших благодійників. Але ніхто не лишиться без шкільного приладдя. Портфель дійсно, в якому знаходиться певна кількість канцелярських товарів, що дає нагоду і змогу дитині відчути себе повноцінною серед інших і гарно, з Божим благословенням, приступити до початку навчального року. Все, ви взяли? Серед тих, хто долучився до акції «Шкільний портфелик», була і акторка Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка Ірина Складан. Саме вона стала режисером-постановником благодійної вистави, у якій всі ролі виконали педагоги Тернопільської загальноосвітньої школи номер 28. Під час цієї вистави вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Ми навіть не думали, що непрофесійні актори зможуть зібрати стільки глядачів в залі. Ну, ми сподівалися, що хоча б партер буде зайнятий, але було дуже багато людей, були заповнені всі яруси. І, знаєте, було настільки приємно, настільки щемливо якось в душі, що люди вирішили свої кошти внести саме в цю акцію портфелик.
Анжела Шова, Василь Панчук, новини. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. Побачимось.